Центр міста знову тоне. Після короткочасної зливи найбільш людне місце – вулиця Леніна у районі кооперативного ринку – затопило майже по коліно. Стічні труби не справлялися із великою кількістю опадів. Це ускладнило рух по проїзній частині. А пішоходам, щоб дістатися на протилежний бік дороги, довелося мочити ноги. Димнівки у цьому районі прочищали влітку 2 роки тому. Тоді, після проливних дощів, вода подекуди сягала метра. В управлінні житлово-комунального господарства та з питань надзвичайних ситуацій не виключають, що труби знову могли забитися. Перешкоджають вільному водопотоку найчастіше поліетиленові пакети і пластикові стаканчики. У планах збудувати новий стічний колектор, тоді територію біля ринку не затоплюватиме. Після сильної зливи заяв від мешканців про надзвичайні ситуації до міської інформаційної служби 005 не надходило, повідомили звідти.